України, зірка української естради Камалія в супроводі шоу-балету «Жотем». Концертна програма «Сильна, як ніколи». Тож зустрічаємо у нас на бюветі зірка української естради, заслужена артистка України Камалія. Перлина української естради, заслужена артистка України Камалія у нас в гостях сьогодні о 19:30. Тож зустрічаємо у нас на бюветі Камалія. Доброго дня усім, доброго вечора. А хто вже сьогодні був в день? Всі новенькі? Ні, я був у обід. А в обід були? Так. Так, одна. І ви були. Сьогодні знов будуть танцювати, так? Хто ще був? А, решта новенькі. Добре. Ну тоді що? Всі знають, що коїться зараз вже в нашому Криму. Я думаю, що скоро він буде вже наш. Ну, я так вважаю, що наступного літку він вже повинен бути наш. І ми вже будемо відпочивати і тут, і в Криму, правильно? А що, зараз насолоджуємося літом. Скільки того життя, правильно? Наше літо. Oh, amigo, un angelito. Oh, amigo, У наше літо. Хто? un angelito. Oh, amigo. І разом! Oh, amigo, un angelito. Oh, amigo. Oh, amigo, un angelito. Браво! Приходьте сьогодні, я вас чекаю. Чекаю в палаці Тараса Григоровича Шевченка о 19:30, а післязавтра 19-го в санаторії Карпати, також 19:30. Так що, але сьогодні буде чудове шоу, багато пісень. І ми будемо і танцювати, і трошки поплачемо, і поностальгуємо. І пригадаємо наше і перше кохання, і теперішнє, і зазирнемо в майбутнє. І від мене ви почуєте не тільки танцювальні пісні, ліричні, романтичні, а ще я сьогодні вам заспіваю класику. Наприклад, як Так що приходьте, буде мікс танцювальної музики, також класичної. Тому я вас усіх чекаю. А зараз, звісно, моя пісня, котра я дуже хочу, щоб ми її встигли вивчити до нашої перемоги. І вона лунала з усіх країв. І ми її співали на День перемоги. Моя батьківщина. І ваші долоньки. У нас одна батьківщина, для батька і сина, для матері й доньки, ой, грай, музико, грай. Одна батьківщина, на свято родина, збирається разом, ой, серденько співай, твій паяй, соловейко щебетай. Щастя долю закликай, прийде край, де весна. Моя пісня хай луна, там, де гори, ріки, моя полонини, там, де моя Україна, серце душі єдина. У нас одна батьківщина, для батька і сина, для матері й доньки, ой, грай, музико, грай. Одна батьківщина, на свято родина, збирається разом, ой, серденько співай, співай. І веселіше!
співають, батьківщину прославляють, а всі у світі знають, там де гори, ріки, моря, полонини, там де моя Україна, серце душі єдина. У нас одна батьківщина, для батька і сина, для матері і доньки, ой, край музику грай. Одна батьківщина, на свято родина, збирається разом, ой, серденько співає, співає. Одна батьківщина, для батька і сина, для матері й доньки, ой, грай, музику грай. Одна батьківщина, на свято родина, збирається разом, ой, серденько співай. У нас одна батьківщина, для батька і сина, для матері й доньки, ой, грай, музику грай. Одна батьківщина, на свято родина, збирається разом, ой, серденько співай, співає. Слава Україні! Співає! Співає! О 19:30 я чекаю на вас в Палаці культури Тараса Григоровича Шевченка. І кожного літа, кожного місяця я тут у Трускавці, всередині завжди місяця. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! А чого ти каяла? Тому що він... Дякую вам, дякую. Ви дуже доброзичливі, дуже сьогодні. Дякую. Дякую. До речі, ми познайомились сьогодні в день. Моя експромт підтанцовка. Олечка зовуть. Олечка з Києва. Вона теж зі сфери шоу-бізу. Знімаю кліпи. От так зустрілись. Сьогодні я запросила вже мою помічницю режисера-постановника. Я думаю, вона прийняла це запрошення. Так? Як це кажуть, дуже відповідально, але дуже А це ми побачимо. А сьогодні з вами працювала заслужена артистка України, місіс світу Камалія. І знаєте, сьогодні ексклюзивним таким, знаєте, номером нашої програми Камалі концерту буде народний артист України. Де він у нас тут? Віталій Юхіменко. Так що приходьте. Будь ласка, не стій біля колонок, бо буде заводитися. Віталійчик. Народний артист України Віталій Юхіменко. Керівник фольклорного ансамблю України «Україночка». Знаєте, добрий день вам. Я сьогодні виходив із офісу, брав кофер з собою і думаю, Боже, на яке свято, з якою гордістю я брав цей кофер і їхав на цей концерт. До такої шанованої людини, людина, яку знає весь світ. Вона входить в десятку кращих співаків планети. І я думаю, хто попаде на її концерт сьогодні, а я їй буду допомагати на початку, той вийде з зала щасливою людиною. Повірте мені, я знаю, як її приймають в залі. Вона робить концерт, такий самий найдовший концерт в Україні сьогодні. Десь
біля 4 часов йде концерт. Це так здорово, і ні одну пісню її ніхто не відпускає. Тому приходьте, не загубіть це свято велике. Андрюшка, дай одну пісню, я їм заспіваю теж. Хоу! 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 Розпрягайте, хлопці, конь, та й лягайте спочива, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла дівчинонька, в сад вишневий воду брав, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, ось стрічка голуба. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Розпрягайте, хлопці, конь, та й лягайте спочива, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Віталій Єфіменко, народний артист, народний свистун України. Ви знаєте, щойно повернулися з ним з Відня, то взагалі вони були в захваті від його свисту. Вони там, знаєте, як маленькі діти, якби це тільки побачили в перший раз. І взагалі Віталій Єфіменко, він відображає 27 пташок, співає свистом, 27 пташок відображає. Так що сьогодні заслужена артистка України, місце світу, благодійниця, допомагає ЗСУ. Вона підтримує, як може, з чоловіком всю Україну, всю нашу армію. І Віталію Єфіменко, ми чекаємо на вас. Хто хоче фотографуватися, ми вас всіх чекаємо на концерті Камалії. У нас немає часу і треба зробити від там апаратуру звукорежисерові. Дякую вам, що прийшли. Всього вам самого-самого найкращого. Ми чекаємо на вас. Чекаємо. І можете придбати квитки ось тут.
прямо зараз квитки і в касах Палацу Тараса Шевченка. Дякую вам, дякую. На все добре. А ще на сайті Карабас, кому буде зручніше. По приложенню по телефону. Я вас усіх чекаю, любі мої. І обіцяю обов'язково, в мене є така традиція, не як у інших артистів, у багатьох. Я завжди наприкінці концерту фотографуюся з усіма. Куди? Кривий Ріг? Супер, приїдемо. Обов'язково. Щастя долю закликає, в краї де весна. Добрий день, радий бачити. Вітання велике. Я знаю, ви завжди дивитесь, завжди бачите, завжди коментуєте і завжди ми з вами зустрічаємо. Минулого року розвернулись, правда? От минулого року. Так, а я щось десь... Так, було таке. Так, пам'ятаю. Дякую. До зустрічі. Заслужена артистка України Камалія в супроводі шоу-балету «Жотем». Концертна програма «Сильна як ніколи» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Серце душі одина, у нас одна батьківщина, для батька і сина, для матері і доньки, ой, грай музику грай. Одна батьківщина, розрядка родина, Наша завершився. Такий гарний, потужний і довгий анонс. Бачите, як тільки анонс концерту завершується, якось і людей більше в центрі Трускавця, але це буває отак буквально тільки кілька хвилин. Тільки як анонс концерту завершився. Бо після того потім люди розходяться і Трускавець знову набуває свого звиклого вигляду. Не знаю, може так на сонечку вийдемо кілька кроків зробимо. Бачите, ввечері то саме. Каву ніхто не п'є, морозиво ніхто не їсть, я не знаю, коли їх хто їсть. Що це за така традиція не їсти морозиво і не пити, тобто не пити морозиво і не їсти каву, перебуваючи на відпочинку. Частина людей туди пішла, частина туди. Зараз мене буквально хвилина часу. І біля бювету буде знову порожньо. Ну що, ще давайте зайдемо усередину. То ще не так пізно. 18:25. Так, Камалія пішла, бо в неї за годину вже самої концерт. України Камалія. Сьогодні сольною концертною програмою «Сильна як ніколи». В супроводі шоу-балету «Жотем». Сьогодні 19:30. Запрошуємо. 20-го співатиме легенда української сцени. Так, зустрів нашу підписницю, пані Тамару. Дуже гарно, тепло поспілкувались. Бажаємо пані Тамарі міцного здоров'я. Так, я пригадую, пані Тамара одна з перших почала коментувати нам. Ми з нею регулярно бачились у Трускавці. Бачите, ще наші підписниці відпочивають, так. Ми дуже-дуже багато
маємо зараз підписниць, яких ми зустрічаємо, і підписників. Тому переглядайте, дивіться. Після завершення анонсу, звичайно, зал більш-менш заповнений. Марії, Софії. Зал на втусі, то це, ну так. 18-25. І вийдемо з іншого боку до грибків. Я думаю, пора завершувати відео. І так, відео вийшло дуже-дуже довге. Дякую всім, хто додивились до кінця. Дякую всім, хто поставив лайк. Ще більше дякую, хто написав коментар. А хто регулярно підтримує наш канал донатами. Це взагалі ми вам дуже-дуже-дуже дякуємо. Я обіцяв, кілька хвилин тому було багато людей і вже людей нема. Так завжди буває, як завершується анонс концерту. Сподіваюсь ще раз, що ви дуже і дуже отримали задоволення від споглядання Трускавця. Ви розумієте, от, моя заслуга, як завжди, мінімальна. Я просто вчасно нажимаю на кнопочку, а ви вже дивитесь і бачите все те, що відбувається на найкращому курорті України, а може і світу, в місті Трускавець.